Отже, колегія суддів Малиновського районного суду Одеси продовжила запобіжний захід для обвинувачених у справі бунту в міській колонії. Усім сімом ув'язненим продовжили тримання під вартою на 60 діб. Ви, як правозахисник, як оцінюєте даний судовий процес? Я скажу, що в нас в країні взагалі вибіркове правосуддя. Коли звільняють там на домашній арешт, дають там за більш тяжкі злочини, а в цьому випадку людям тримають під вартою, продовжують запобіжний захід, це є неприпустиме. Це вже не кажучи про те, що саме звинувачення, воно сфальшоване. Я переконаний, що бунт був вчинений, спровокований навмисно, штучно. І зараз цих сім в'язнів, які на скам'ї підсудних, це, можна сказати так, козли відпущення, як то кажуть. Взагалі люди, які не мають підтримки такої юридичної, фінансової, щоб захищати свої права, обрали саме таких беззахисних людей і їм, значить, інкримінують цей злочин. Ось то, що людей доводять до відчаю, і вони вчиняють це вже вдруге вони вчиняють це самоушкодження собі. Ну це відчай, це людський відчай. Ви розумієте, коли я їх розумію, це коли вже у людини немає. Вони коли бачать, що все йде проти них, нема ні справедливості. Люди вдаються до крайності, такі, коли починають проливати свою кров. До речі, Олегу, а чому саме такий метод незадоволення? Які є правові механізми для урегулювання питання? Ой, да наші правові механізми, вони не працюють. Ми зараз можемо про них говорити, але це відчай. Я вам скажу, щоб щось запрацювало в місцях позбавлення волі, потрібно пролити кров. Щоб вийшла якась скарга, щоб щось добитися своїх законних прав. Це вже крайня міра. Але ну так, це крайня міра, це вже тупікова міра, коли всі заходи ніякі не допомагають, люди привертають до себе увагу, значить, проливаючи кров. Ось, а механізми, ну які механізми? Під час карантину, тут навіть без карантину, ви розумієте, якусь там бумагу, щоб звернутися до правозахисників, ну вона проходить цензуру, він передає. Ну, зв'язок з правозахисниками, з рідним, все одно через працівників системи. Система, звісно, вони ворон ворону в око не виклює, вони, звісно, друг другу допомагають. То, що то 51-ша колонія, там зараз вони знаходяться в Одеському СІЗО, звісно, що те керівництво буде допомагати, значить, пресувати, скажімо так, цих хлопців. Все ж таки, Олегу, чи такі акції протесту не створюють прецедент перевірки правозахисних організацій? Є якась тенденція на покращення? На покращення тенденції нема. Дивіться, я вам скажу так, що взагалі з цим карантином COVID-19 взагалі припинилися доступ до місць позбавлення волі, в тому числі релігійним батюшкам, всяким там конфесіям. Потрібно профілактику робити, значить, суїцидальним таким діям. Ви розумієте, людина, коли позбавлена соціальних зв'язків, а в даний час ми вже знаємо, що 9 місяців заборонені перед побачення з рідними. Спочатку були заборонені навіть і адвокати не могли спочатку, значить, потрапити. Все це в сукупності, коли людина ізольована, знаходиться, а там же, ви розумієте, постійний стрес. Це постійний стрес. І без допомоги, ну, з цим справитись дуже тяжко. Люба образа, любий привід людині, вона, значить, в неї суїцидальні мислі з'являються, і люди вчиняють самогубство, і не тільки ось так полякати, скажімо так, кров пустити, а багато в нас смертей, які людей вже не врятували. Олегу, з огляду на те, що ви сказали, маємо пандемію, як взагалі відбувається порядок надання медичної допомоги ув'язненням у цей період?
Чи хтось слідкує за кількістю захворюваності на COVID-19 серед ув'язнених? Ну, дивіться, ми маємо на сьогоднішній день офіційну статистику ЦОЗа. Вони кажуть, що всього за цей період у них зафіксовано 894 випадки. Із них 14 ув'язнених, 20 засуджених. Решта всі працівники системи. Ну, нема діагностики. Ну, ви розумієте, якщо визначено 746 працівників і 114 лікарів, і всього 34 в'язні, ну то як в закриту територію може потрапити цей вірус, якщо його не принести зі свободи? Ось вони все-таки визнали, що в них 800 працівників хворі. Ну так вони що, не контактують з засудженими? Чи вони в них якийсь імунітет? В засуджених імунітет. Тобто реальну картину пандемії, стану захворювань, ніхто вам правду не скаже, тому що це дуже коштовно. Робити тести, наша система банкрутує, і ніхто не хоче на це тратити кошти. Засуджені – це в останню чергу. Ось, як значить, медична, я ж кажу, в нас вся система, вона йде зовсім неправильно. Спочатку все заборонили. Заборонили любі побачення, заборонили етапування. І тоді вже, коли з'явилося дуже багато факторів таких, що людей дійсно потрібно етапувати в лікарню, а через заборону етапування люди, наприклад, з відкритою формою туберкульозу знаходяться в колонії, заражають інших, їм не надають цей час лікування, хвороба прогресує. Ну, через там багато звернень уповноваженого про захисників дозволили тоді етапування, але дозволили геть усі етапування, не тільки хворих, геть усіх. Я в цьому вбачаю, що їм вигідно просто зараз побистріше розвести людей, незважаючи на пандемію, щоб попродавати колонії. Ось, в них першим чергу йде бізнес-проект. Їм треба побільше продати колонії державних установ, а люди це на останньому місці. Воно так виглядає, розумієте? Олегу, з огляду на те, що ви сказали, а як ваша правозахисна організація от відслідковує цю реальну картину? Через комунікацію з родичами чи як? Ну, в мене є спілкування майже з усіма установами виконання покарань. Я, звісно, знаю, де є симптоми людей, які хворі. Я знаю, де ці цілі камери ізольовані в СІЗО. Ось у Хмельницькому СІЗО це вже не секрет, там вже 6 в'язнів, чи 5, чи 6 вже підтверджених коронавірусів. Ну, я знаю набагато більше інформації. Просто, я ж кажу, хто прийде туди? Вони карантин повісили, наприклад, на камеру, ось, а і там 12, 15, 20 людей, вони всі хворі, і, ну, вони пояснюють там, що лікування від ковіда взагалі немає, пийте вітаміни і усього. І усього. Я зрозуміло. Повернемося до нашої справи бунту в одеській колонії. Журналістів до зали судових засідань не пустили, посилаючись теж на карантинні обмеження. Працівники суду відмовили у проханні залишити увімкненою камеру. І натомість представникам ЗМІ запропонували слідкувати за засіданням на онлайн-трансляцію, яка проривалася постійно. Скажіть, будь ласка, наскільки така ситуація, власне, з висвітленням судового засідання для громадськості є правовою? Ну, я в цьому вбачаю замовність. Якщо такий, це ж був скандал, всі ж розуміють, коли всі ж пам'ятають, як це був бунт, як то там з'їжджались туди багато людей, і пожарних, і взагалі там це була подія, скажімо так. Зараз цієї колонії фактично вже немає, вона продається. Тобто всі предположення правозахисників і решті людей, вони от зараз реалізуються в даний час. Що ви спитали? Олегу, якщо говорити загалом, а власне одеські колонії на загальноукраїнському рівні, наскільки от на Одещині забезпечуються права ув'язнених у порівнянні? Якщо в порівнянні, то можна, якщо з Харковом зрівняти, то можливо трошки краще. Але ж опять же таки, якщо з чим зрівнювати, в людині головне не умови, а відношення. От, якщо в харківських колоніях там умови гарні, але відношення там як до тварин,
ну, в тих побутових умовах, то людям це і не в радість, ті побутові умови. На Одещині трошки інша ситуація. Там з правами людини більш-менш краща історія, але з побутом, звісно, гірша. Я вас прошу буквально трошки ну, в добавок цієї теми. В мене буквально тут 20 хвилин назад до мене був телефонний дзвінок від дружини. Її чоловік знаходиться в Харківській Темнівській виправній колонії номер 100. Це Євгеній Тромбола. В даний час, всю минуту, до нього застосовують фізичну силу. Йому дозволили оперативники зателефонувати дружині. Чому це робиться? Тому що його дружина дуже активно займається правозахистом. Ми його переводимо, його туди відправили незаконно, в ту колонію. У нас є рішення суду повернути його, це рішення поки не виконується. І за те, що за його активну правозахисну діяльність, до нього зараз чиняють тиск. Йому запропонували зателефонувати дружині, щоб він її зупинив, щоб вона відмовилася від всяких претензій. Тобто це звична практика. Але Женя перезвонив і предупредив, що до нього тут чинять фізичний тиск, і він не став говорити, щоб вона перестала там діяти. І в даний час йому, наприклад, загрожує небезпека. Це Євгеній Тромбола, це, прошу вибачення, але це така гаряча новина. Можливо, хтось відреагує, зараз побачить. Можливо, злякаються ці оперативники, де не будуть його трогати. Оце вам права людини, в усій Україні вони такі. Я зрозуміла ситуацію, Олегу. Дякую вам за розмову. А я нагадаю, з нами на зв'язку був голова правозахисної організації «Альянс Української єдності» Олег Цвілий.